Сьогодні друга людина після президента Байдена в Україні. Держсекретар США Ентоні Блінкен у Києві закликав українців до єдності перед російською загрозою і запевнив, що координуватиме дії з Євросоюзом для стримання Кремля. Турецький очільник Ердоган напередодні заявив, не вважає загрозу прямої війни реальною та кличе Зеленського з Путіним на переговори до Туреччини. Генсек НАТО Столтенберг, як і обіцяв, підготував письмові пропозиції від Альянсу для Росії. А тим часом Путін і далі стягує війська до наших кордонів, публічно повторюючи, вже знайомо нам, їх там нет. Він усе частіше використовує у промовах метафору зі скринькою Пандори. Та навіть у стриманих дипломатичних виступах заявляє, Путін ламає світову безпеку. Державний секретар США Ентоні Блінкен озвучує нові дані розвідки. Ми знаємо, що є плани збільшити число російських сил за дуже стислий термін, і це дає президентові Путіну можливість також у дуже стислий термін вдатися до подальших агресивних дій проти України. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо владнати це дипломатичним і мирним шляхом, але зрештою це буде рішення президента Путіна. Сьогодні разом із Зеленським Блінкен звіряє дані розвідок і обговорює різні сценарії розвитку подій. Розвідка у вас прекрасна. Але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Генсек НАТО Єнс Столтенберг незабаром відправить Росії пропозиції. Хоче запевнити її у відкритості дій Альянсу, але на поступки із ключових питань обіцяє не йти. Ці письмові пропозиції відображають нашу серйозну залученість до переговорів щодо контролю над озброєннями, щодо прозорості в тому, що стосується військової активності, ракет, багатьох інших питань. Готова долучитися до процесу умиротворення РФ і Туреччина. Тамтешні ЗМІ повідомили, президент Реджеп Ердоган розмовляв із очільниками України та Росії і обох запросив на спільну зустріч у Туреччині. Протягом наступних кількох тижнів президент Ердоган поїде в Україну, щоб провести там переговори з президентом Зеленським. Але ми також будемо залишатися в тісному контакті з росіянами, щоб уникнути будь-яких військових дій, наслідки яких, звичайно, будуть великими і незворотними. Українські збройні сили певнять, до ескалації готові. Наші військовослужбовці вчаться за допомогою новоприбулих британських інструкторів керувати легкими протитанковими оборонними системами. Безперечно. Це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. Водночас увесь цивілізований світ працює над тим, щоб втихомирити Кремль дипломатично. Ми довели до відома Москви. Якщо вона зробить вибір на користь агресії проти України, це спричинить серйозні наслідки не лише з боку США та Європи, а й усіх країн світу. Такі зустрічі, як сьогодні, і такі консультації, які відбудуться завтра в Берліні, з нашими спільними європейськими партнерами, забезпечують те, щоб ми говорили єдиним голосом і виступали зі спільною позицією щодо Москви. А в п'ятницю у Женеві Ентоні Блінкен зустрінеться із керівником російського МЗС Сергієм Лавровим. Ема Антонюк, програма «Вікна», СТБ.